Як наші флаєри, міс Кроулі? Готовісінькі! Від творців фільму «Нікчемний я». Бувай Гею, бувай Рорі, бувай Нікі, бувай Мол, бувай Нельсон, бувай Ханна, бувай Тиск, щасти, Каспер. Ей, що за прикол? Конкурс виконавців. Уявляєш, навіть твій сусід, а той директор гастроному, той оцей півень, он він. Геть кожен у місці мріє співати на цій сцені і стати зіркою. Все гаразд? Так, я в нормі, дякую. А ви як? Студія Illumination представляє фільм «Співай» у грудні у кіно.